Там що в тебе? Де золото? Де золото, кажи? Ще раз диню. Де золото? Яке золото? Давайте мирно, давайте вирішимо. Ні, золото забрали. Добре, де там дочка твоя? Ага, ух ти, красуня, ми її з собою забираємо. Людоньки, ну давайте домовимось мирно. Ми ж будемо мирно, ми ж що? Виявляєте таку ситуацію сьогодні? Ви знаєте, я навіть в такій ситуації був минулого року, коли навесні минулого року у мене в моє житло вдерлися люди, захопили його, повісили свої замки, збили, вкрали звідти комп'ютери, вкрали все, що могли вкрасти. Я не те, що можу теоретично, як ви, вести мову про це. Я реально і моя сім'я була в цій ситуації в Чернівецькій області на Західній Україні. Тому мені теоретично оці речі не треба обговорювати. Я на практиці, в реальному житті, я і моя сім'я, ми пережили це, коли вдираються люди в масках. Коли кажуть, оце моє, оце подобається мені, я забираю це собі, я пройшов це. Я категорично проти цих дій. Так, як цих людей назвати? Категорично проти цих дій, категорично проти. Але, тим не менш, я вам наведу приклад свого життя.